І знову вітаю вас в ефірі Файного ранку новини. Речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила нам про дві пожежі, які трапились з цієї доби. У місті Тернопіль на вулиці Київська, 11, горів торгівельний кіоск. У Чортковій на вулиці Степана Бандери горіло сміття. Також вона повідомила, що в селі Курдебанівка Бучицького району виявили сім снарядів часів Другої світової війни. І у великих бірках Тернопільського району один артснаряд часів Другої світової війни. За цю добу у Тернополі народилось 14 дітей. У перинатальному центрі Щонабамі на на світ з'явилось три хлопчики і чотири дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Отаменюк. І у перинатальному центрі Мати й дитина, що в центрі міста народилось семеро діток: дві дівчинки і п'ять хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні ввечері журналісти новин завітають у квартиру Максима Лихолата, яку волонтери готують до повернення хлопчика зі Львова. Зазначу, 17 липня у цій квартирі на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі стався вибух газу. Тоді семирічний Максим отримав опіки. Впродовж місяця його лікували у Львівському медзакладі. Зараз хлопчика готують до виписки. Щоб він мав де жити, волонтери ремонтують його квартиру. І на цю пору у мене все зустрінемось через півгодини.